Задовільною було визнано роботу профспілкового комітету ХЕС за період із лютого 2017 по лютий 2022 року делегатами конференції підприємства. Михайло Гук розповів про спільні дії профспілки та адміністрації атомної станції, спрямовані на покращення виробничої та соціальної діяльності персоналу. За звітний період вдалося досягти зростання заробітної плати атомників та скоротити різницю в оплаті праці групам промислово-виробничого та непромислового персоналу. Попри карантинні обмеження, у 2021 році оздоровлено 2815 працівників підприємства. Ряд інших статей кошторису було спрямовано на соціальну складову, спортивні та культурні заходи Хмельницької АЕС. У попередньому році значно покращено матеріально-технічну базу спортивного комплексу ХАЕС. За сприяння профспілки компанії планується спорудити нові тенісні корти та нові баскетбольні майданчики. Планів багато і спільно з адміністрацією атомної станції ми їх виконаємо, підкреслив Михайло Гук. В ході конференції було нагороджено переможців 20-ї спартакіади Хмельницької АЕС, вкотре перше місце виборов енергоремонтний підрозділ. Активні спортсмени-аматори енергетичного підприємства отримали відзнаку «Лицар спорту» та грошову винагороду. За підсумками відкритого голосування головою профспілкового комітету Хмельницької АЕС переобрано Михайла Гука. Я дякую вам за довіру і я прикладу всіх зусиль, аби виправдати ваші голоси, вашу довіру, ваші підняті сьогодні руки за мене. Обрано профспілковий комітет ХАЕС у кількості 15 осіб на 2022-2027 роки. Делегатами конференції висунуто кандидатом на посаду голови профспілки державного підприємства НАЕК «Енергоатом» Олексія Лича, а кандидатом на посаду голови атомпрофспілки Валерія Матова. Конференцію підтримано всі питання порядку денного та обрано делегатів від Хмельницької АЕС на форуми профспілки компанії та атомпрофспілки.